У Білорусі вилічилися і виписані 34 023 пацієнти, у яких раніше був підтверджений діагноз COVID-19. Таку інформацію змішає офіційний телеграм-канал Міністерства охорони здоров'я «Постані» на 18 червня. По інформації офіційного телеграм-каналу Міністерства охорони здоров'я, у республіці зареєстровано 56 657 чоловік за встановчим тестом на коронавірус. Усього проведено 800 435 тестів. За увесь період розповсюдження інфекції на території Білорусі помер 331 пацієнт з шерегом хронічних захворювань з виявленою коронавірусною інфекцією.